Дякую. Орта продовжує ефір разом із речником головного управління розвідки Андрієм Юсовим. Пане Андрію, я вас вітаю. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Тут російські телеграм-канали повідомляють про те, що 9 травня безпілотники Збройних сил України нібито намагалися атакувати Москву. Що про це відомо українській розвідці? Наскільки взагалі ця інформація, ну, хоча б якось дотична до дійсності? Я думаю, що якщо б 9 травня Україна щось хотіла зробити в Москві, то ми б цей ефект безумовно побачили. Неодноразово були заяви публічних осіб і воєнно-політичного керівництва про те, що нашою метою є воєнні об'єкти і військові цілі. А те, що стосується пропагандистських якихось заходів, ну це мало цікаво. І взагалі головна небезпека вчора до самих мешканців так званої Російської Федерації виходила, власне, від їхнього ж режиму і їхнього силового блоку. От до цього ще повернемося. Хочу ще спитати вас з приводу нагнітання російською пропагандою історії про те, що Україна хоче атакувати Москву безпілотниками. Для чого вони це роблять? Тому що, ну, якщо вони визнають, що українські безпілотники начебто долітають до Москви, то вони ж виписують вирок своїй системі ППО. Для чого взагалі цю тему їм качати? Ну, тут є декілька аспектів. Насамперед, треба пробувати якось підіймати абсолютно нікчемний рівень, там, якийсь морально-психологічний стан власного пасивного населення, яке, ну, мовчки сприймає пропаганду, але насправді ми не бачимо там якихось черг добровольців поповнювати ряди 200-х рашистів в Україні. І це проблема. З іншого боку, ми вчора побачили абсолютно жалюгідний парад в лапках перемоги, без перемог і без перемоги. Жодних цілей, навіть із тих, які озвучувались по повномасштабній війні, чи ці ганебні СВО, так звані, по Україні, не досягнуто. Ні Донбас не окупований до 31 березня, ні навіть Бахмут до 9 травня. І на цьому тлі, коли є острах того, що з одного боку немає про що говорити, а з іншого боку немає що показати. Тобто навіть три армати, які планувалися до виступу в параді, ну, вони або не доїхали, або їх злякались показувати. І, звичайно, на цьому тлі треба говорити про те, що, ну, винен не режим Путіна, а ось зловісна Україна, яку вони збиралися за три дні захопити і окупувати. Те, що ви говорили, що найбільша загроза напередодні для так званої Російської Федерації і жителів надходила від російських спецслужб, і про це Збройні Сили України теж повідомляли, навіть ролик випустили російською мовою з закликом до росіян не ходити на якісь масові заходи, особливо з дітьми, тому що там можливі провокації, в яких Росія хоче звинуватити Україну. Втім, ну, принаймні те, що ми бачимо в новинах, нічого екстраординарного в Росії вчора не відбулося. Там дійсно щось готувалося і чомусь не сталося, чомусь вони передумали? Чи це все якісь складники інформаційно-психологічної боротьби? Ворог завжди готує декілька сценаріїв для реалізації. І один сценарій був в тому числі провокації проти власного мирного населення. Зрештою, неконтрольовані процеси там такі відбувались. Наприклад, акція «Той самий безсмертний полк», яку фактично заборонили на Росії через те, що боялись, що люди почнуть масово виходити з портретами не уявних чи підставних ветеранів, а абсолютно реальних загиблих родичів рашистів-окупантів в Україні. Так от, тим не менше, в деяких населених пунктах саме такі акції відбулись на Росії, ну, але масштабу вони очікували значно більшого. Ну і окрім того, живим щитом забезпечили Червону площу і цей російський так званий естеблішмент у вигляді кількох президентів залежних, які не змогли відмовити, скажімо, в цій ситуації. От, тому сценарій обрали інший. Ви в інтерв'ю РБК «Україна» сказали про те, що за атакою дронів на Кремль могли стояти місцеві сили спротиву. Але от в умовах, коли переважна кількість і більшість росіян підтримують війну Росії проти України, чи можуть тамтешні сили спротиву стати якоюсь реальною силою? Я думаю, що навіть в умовах нацистської Німеччини Гітлеру знаходились німці, які протистояли і кидали виклик. І безумовно, і сучасній Росії, новому Гітлеру, і вже новому нацистському режиму, так, є сили, які
розуміють, що для того, щоб зберегти майбутнє Московії, хоч бодай в якомусь вигляді, необхідно боротись самостійно боротись проти режиму Путіна. Так, такі люди є. Ватажок терористичної організації «Вагнер» Пригожин, який точно не думає про демократичне майбутнє Московії, записав чергове відео з критикою Міністерства оборони і вперше там згадав якогось дідуся, якого теж критикував. Люди почали це трактувати так, що він уже випад на адресу Путіна робить. А що, за вашими даними, насправді стоїть за конфліктом Пригожина і Міністерство оборони, генералів і, можливо, вже навіть Путіна? Ну, про демократичне майбутнє ні він, ні інші особи там не думають, але про власне майбутнє точно думають. І ось про особливо власне майбутнє вже після Путіна і після геополітичної неминучої фактичної поразки Росії в цій ганебній війні проти України. А це означає, що винних треба визначати заздалегідь і бажано не опинитися в числі тих самих винних. Ну от зараз Шойгу, Герасимов і інші Пригожини між собою визначають, а хто ж таки буде винним. Ну, поки вони визначають, російські ракети продовжують летіти на Україну або іранські дрони ними закуплені. Скільки ракет станом на зараз Росія спроможна виробляти на місяць? І чи є у них потенціал для збільшення цього виробництва, можливо, за рахунок налагодження якихось ланцюгів постачання в обхід санкцій? Ні, стрімкого нарощення виробництва нового ракетного озброєння високоточного можливості немає. І обхід санкцій вони постійно шукають, але посилення санкційної політики, зокрема дотримання вже ухвалених санкцій, це те, над чим постійно працює Україна і, власне, міжнародна коаліція проукраїнська. І з цим складно. Але ну, певне виробництво є. Ми можемо говорити про десятки на місяць. Навіть якщо вони будуть робити паузи місяцями, ну, скажімо, там до осені, то вони не зможуть вже покрити те, що витрачено на війну в Україні, те, що спалено бездумно, той самий ракетний потенціал, який роками накопичувався. Тобто ситуація не означає, що нам слід розслаблятись, тому що певного ракетного озброєння, особливо С-300, що загрожує прифронтовим територіям, у них є ще великі запаси. Але про високоточні ті самі кінжали і калібри, вони знаходяться справді вже на критичній межі. Зрозуміла. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Андрій Юсов, речник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був з нами на зв'язку. І після невеличкої перерви поговоримо про ситуацію на Запоріжжі.